Mente abierta. Yo diría que inclusividad. Multicultural. Confianza. Sihirli. Her ne kadar da komik gelse, gerçekten burada olmak çok sihirli bir his. Kampüs o kadar güzel ki binalar beni çok küçük hissettiriyor ama aynı zamanda kendimi çok empowered hissediyorum ve her şeyi yapabileceğimi hissediyorum burada. Kurum up. Family. Мені здається, що за більше ніж 200 років історії нашої школи сформувалося дуже багато унікальних традицій і цінностей школи, які дійсно відрізняють її від інших шкіл з іншою історією. Оце Emma ж є дуже友好, 并且大家都会支持你的环境, 大家都会帮助你. Mm. 我喺度揾到好多好朋友, 然后所有人都好 好终于帮助人哋啦，同埋嗰啲老师都好好讲话，所以我觉得好似我第二个家咁样。 일단은 다양한 시설들 그리고 다양한 수업들 그리고 예쁜 캠퍼스와 다양한 이벤트를 통해서 많은 것을 배울 수 있다고 생각합니다. respetar a todos, tener mente abierta, unirte a muchos de qué actividades, o sea, decir que sí a todo lo que puedas, todas las oportunidades que se te presenten. Sí, y como no cerrarte solo con tu mismo grupo de amigas, abrirte con todas y conocer a todas. Sí. Senior triangle. 对，这个是一条。其他的话，我觉得其实你们到这儿都会知道了。 Мені здається, в мене така ж сама порада, просто не боятися і старатися зробити все, що тебе саме цікавить, і саме перебороти цей страх. Якщо хочете зробити свій клуб, ініціюйте і зробіть свій клуб. Якщо хочете спробувати новий спорт, спробуйте новий спорт. Якщо хочете, можливо, новий арт, або, можливо, якась лідерська позиція, яка вас дуже сильно цікавила. Не боятись ніколи задавати якісь питання, шукати нових людей, саме питати про допомогу, але розвиватися і саме розвивати себе і знаходити більше, розвиватися в тому плані, що хотіти знати більше саме про себе. Muchas felicidades. Van a vivir una experiencia increíble. Emocionate mucho y alégrate mucho. Las vemos pronto. Bye. Вітаємо вас! Ви це зробили, ви пройшли цей дуже складний шлях написання всіх есе для аплікації, і ми дуже раді, що ви маєте можливість навчатися в ЕМІ. Бажаю вам прекрасних років в цьому унікальному місті. До зустрічі в березні! До зустрічі в березні! Вона пакетики ромбас, ярки. Чок тебрики дюром, сіз гірмек сін чок ейжанлиєм. Йогі тирон гор дому чука дрігу. 여기에 들어온 거에 대한 후회가 없다고 생각하실 겁니다. 이제 많은 사람들이 힘든 시간대 다 도움을 주실 거고 그리고 학교 생활에 잘해야 한다는 부담감을 안 가졌으면 좋겠다는 조언을 드리고 싶습니다. 恭喜你们加入我们 Emma 的大家庭